Взагалі, у нас виступає на Олімпійських іграх 6 категорій, а в нас є в жіночій боротьбі 4 ліцензії, і маємо добрати ще 2. Ще є один світовий турнір. У нас немає ліцензії в 53 кілограма і в 76. То я думаю, що останній турнір буде завершаючий, тоді можна буде щось говорити. Чи ми в повному складі їдемо на Олімпійські ігри в Токіо, чи в нас буде не вистачати в деяких категоріях ліцензій. Їхало на турнір 4 людей, 2 взяло, 2 не взяло. Тобто взяли в нас 57 Грушина Кобя і Ірина Кальоденко взяла в 62 кілограма. Потужні категорії, олімпійські, вони гарно дуже боролися і досягнули. А 53 Марія Винник, на жаль, поступилася, посіла 5-те місце на турнірі. А ми знаємо, що ліцензія здобувається тільки фінал, перше-друге. І в 76 Алла Белінська, яка також поступилася, стала на турнірі третьою. Ну, дівчатка гарно боролися. Звісно, що результат задовільний в тому випадку, що ми якби використали з того складу, що був, на 50% той потенціал. І я думаю, що в майбутньому ми, звісно, що на цьому турнірі, який прийде, попробуємо здобути ще, добрати тих 2 ліцензії. Ну, це було обговорено, звісно, що в крузі тренерського штабу для підсилення команди, для, напевно, якоїсь такої інновації, для змін на краще. Це ми розмовляли сьогодні з сьогоднішнім головним тренером збірної команди України Володимиром Євгеновичем Івоновим, який, в принципі, сам і був ініціатором того, щоб ці зміни пройшли. І була розмова в міністерстві, і я так розумію, що всі за мою кандидатуру. Я погодився, тому що нам сьогодні потрібно на Олімпійських іграх здобути медаль. І я думаю, що якщо це тільки підсилить команду в тренерському складі. Я думаю, що сьогодні в нас чемпіонат Європи, він не впливає на, скажімо так, на якийсь там стан спортсмена. Я думаю, що, скоріше всього, ті, хто має ліцензії, обов'язково мають їхати, так як вони будуть боротися на Олімпійських іграх, а на Олімпійських іграх це рейтинг. Європа є рейтингова для того, щоб по жеребкуванню розводили лідерів. У нас є от Оксана Лівач, потім у нас є спортсменка, яка в 68, Алла Черкасова, і так само, які мають рейтинг якийсь, їм потрібно його піднімати більш вище, щоб їх потім по четвірках з цими лідерами розвели, щоб покращився результат. Тому на Європу однозначно поїдуть всі ті, які мають ліцензії. І також ми, звісно, що поставимо кращу команду. Ті, які мають виборювати ліцензії, тих 2 категорії 53 і 76, ми будемо думати, обирати, чи потрібно їхати, чи не потрібно їхати, як. Будемо ще думати, тому що після чемпіонату Європи остається 2 неділі до ліцензійного турніру. Хотілося б, щоб ті, хто в нас є кращі в цих категоріях, щоб вони все-таки зберегли себе, не дай Бог, якась травма. Щось таке. Тобто питання тільки по 2 категоріях. Ми, знову ж таки, на тренерській раді будемо обговорювати це питання, тому що це питання дуже таке тонке. Ми будемо бачити, наскільки на даний момент готові спортсмени. Тому що ми не можемо, вони не здобули ліцензії. Є другі номера, які сьогодні мали би їхати на ліцензійний турнір. І тому ми будемо дивитися сьогодні по стану їхньому, наскільки вони готові для того, щоб здобувати ті ліцензії. Наразі не можу відповісти вам однозначно, але є в цьому, що ті ж самі можуть і поїхати на другий ліцензійний турнір світовий. Ну, збори в основному у нас будуть проводитись в Кончі-Заспі. Потім, після польського Poland Open, у нас буде рейтинговий турнір, на який ми будемо їхати. Після того у нас планується збір в Заросляку. Після Заросляка у нас планується збір в місті Южному, Одеська область. Це нуль. І однозначно, що ми маємо пройти адаптаційний період в Токіо, так як у нас різні полюса, і тому часові пояса, і нам потрібно адаптуватися на місці.
Зараз йдуть перемовини, що, можливо, у нас десь в Японії приймуть на тих 10 днів, щоб ми могли адаптуватися, можливо, не в Токіо, а десь поряд. Можливо, ми поїдемо в В'єтнам, там також є той часовий пояс практично одинаковий. В Китаї зараз карантин, не знаю, як там виходить. Ну, поки ми обговорюємо це, і ми ще до кінця не можемо бути впевнені, що з пандемією, що все буде, як ми думаємо, тому що ми плануємо, а можливо буде погіршення, можливо буде наоборот прокращення, і всі ці питання самі собою знімуться. Наразі не можу відповісти, тому що все міняється дуже швидко, так само, як і в календарі міжнародному, так само, як і в країні з локдаунами і всіма остальними. Тому ми як люди не підневольні, ми проводимо тренування в закрите, і в нас іде цілеспрямована підготовка до Олімпійських ігор. Розумієте, для когось це було катастрофічно і критично. В основному це для спортсменів вікових. Ті, які, скажімо так, мали закінчити свою кар'єру в 2000 році, за рахунок того, вони там багато хто здобув в різних, скажімо так, дисциплінах, ми не говоримо тільки про боротьбу. І вони просто здобули ліцензії, чекали тої Олімпіади 20-го року, як не знаю чого, а ось з цим перенесенням це ще рік, їм треба ще рік триматися. І ви знаєте, багато хто здався, багато хто втратив і форму, і все остальне. Тому я думаю, що, скоріше всього, це для основної маси негативно, навіть для тих молодих спортсменів. Тому що з локдаунами, закриття залів, з перенесенням зборів, з відмінення змагань, яких не було, це все ж таки стопорнуло світовий спорт дуже, дуже стопорнуло. Звісно, що для окремо, в кого була можливість заходити в зали, які це для молодого, для молоді, для тренерів, для тих країн, де, можливо, то було не настільки так закрито і критично, можливо, для когось це стало якраз тою рушійною силою, щоб підняти свій рівень і покращити свою підготовку. Але в основному я те, що я бачу, і то, що це в основному це негативно вплинуло. Для того, щоб вирішити такі недорозуміння якісь в спорті, тому що це ж все ж таки в нас єдиноборство, тобто, і хто сильніший, той має їхати. Тобто, хто виграє в кого, той має їхати. Тому я думаю, що це прописано в правилах відбору. Що таке правило відбору? У нас написано було, що чемпіон України і той, хто взяв ліцензію, це пряма дорога на Олімпійські ігри. Хто взяв ліцензію на чемпіонаті світу, він має пріоритет. Якщо він програє на чемпіонаті України, ми написали, наприклад, на турнірі, хто краще виступить, той і поїде. Якщо на турнірі обоє програли, тоді по рейтингу світовому. Тобі ж, ті, хто взяли ліцензії, в них є пріоритет. Пріоритет в плані того, що вони, навіть при тому, що вони програють на внутрішньому чемпіонаті, щоб вони поборолися там. Ну, навіть будь-до чого, щоб між собою вирішили, хто сильніший. Тому, або, наприклад, на турнірі, бо у нас буває таке, що, наприклад, вдома є такі спортсмени, які виграють всі, виїжджають на міжнародний старт, програють, а той другий номер виграє, наприклад, міжнародні якісь змагання. Тому тут питання вирішення психологічного такого стану спортсмена, якщо він вдома лев, а на міжнародному він не може боротися, а, наприклад, задній кращий. Ну, буває і таке. Ну, в основному у нас немає таких всяких різних чварів і цього. Якщо статусні спортсмени, до прикладу, що чемпіон світу, так, він там взяв ліцензію, і, там, чи чемпіон світу Європи взяв ліцензію, так, а, до прикладу, на якомусь старті десь підскользнувся, так, і ще якось, ми все рівно даємо шанс тим спортсменам, ну, це не стосується зараз, ну, сьогоднішніх Олімпійських ігор, або не стосується. Це ми даємо шанс такому спортсмену реабілітуватися такого рівня. По тій простій причині, що такі люди, вони здобували чемпіонати світу, вони здобували золото чемпіонату світу і чемпіонату Європи, тобто в них є шанс набагато більший
чим в тих дебютантів, які сьогодні тільки залітають, які сьогодні не обкатані, які сьогодні не можуть. Тому це також впливає на багато, ну, на багато які фактори. Бо ми буває таке, що от, спортсмен готовий, приїхав на чемпіонат там, країни, да, він готовий просто, це його шанс. І він виходить, і він дає достойний бой, навіть виграє дуже титуловано сильного борця. Ну там, сьогодні поєдиноборця. А потім він якби здобуває путівку, там, поїздки, наприклад, на чемпіонат Європи, чи на Кубок світу, чи будь-куди. Їде на Кубок світу і робить один круг, програє далеко не першому, не другому, не десятому. Потім, ну, ми робимо далі Кубок світу, чи ще щось, і знов така ж сама історія. І ми тоді вибираємо, що для нас краще, медалі на чемпіонатах світу Європи, чи внутрішні відбори. Але тому тут дуже багато різного, і для того, щоб оце обрати, це таке дуже важке, правильне рішення. Треба бачити, треба відчувати. Оце якраз і є спорт вищих досягнень. На даному етапі Міністерство і Федерація боротьби України створює всі умови, щоб ми були і спортсмени забезпечені всіма найкращими умовами. Сьогодні ми проводимо навчально-тренувальні збори, підготовчі збори. У нас вистачає на поїздки, у нас прекрасна база в Кончі-Заспі, яка сьогодні оновлюється. Дуже гарний керівник сьогодні, сьогодні директор дуже гарної бази. І створює всі умови, тобто покращення харчування, покращення взагалі всіх умов проживання, тренувального процесу і все. Тому і сьогодні, щоб сказати, що немає умов, ну це значить нічого не сказати. Сьогодні є умови для тренувального процесу. Асоціація боротьби України створила умови повністю по всіх напрямках, починаючи від медчастини, закінчуючи формою. І також ми говоримо мотиваційними це, преміями, всім остальним. Тому сьогодні за багато років, навіть з тих часів, коли ще я почав тренуватися, таких умов не було. Це я можу відверто сказати. Сьогодні умови всі є для того, щоб здобувати і перемагати. Потрібно тільки працювати. Розумієте, як кожного тренера є бажання, щоб була хоча б одна медаль, тому що це медаль олімпійська і це олімпійська медаль. Я думаю, що ми сьогодні можемо сміло претендувати на дві медалі. У мене така думка, що буде дві медалі в нашій збірні. Якого відливу, це сам Бог знає. Я не хочу закидувати наперед, заглядувати це. Але я вважаю, що сьогодні точно дві категорії готові показати. Ну, сьогодні вони можуть попасти в трійку. Звісно, що всі можуть попасти в трійку. Всі чотири, які сьогодні є. Тому що вони достатньо непогані. Але за дві я можу вже сказати по сьогоднішній боротьбі точно. І як воно буде, це вже... Ми, звісно, постараємося підвести всіх максимально в готовності, щоб вони здобули ті медалі на Олімпійських іграх.